Мар'їнка – інша гаряча точка на карті АТО. Бойовики цілять тут не лише по позиціях українських військових, але регулярно накривають мирні квартали. Репортаж звідти наших кореспондентів. Мар'їнка – західне передмістя захопленого бойовиками Донецька. Люди тут за 3 роки вже збились з ліку, скільки разів доводилося відновлювати житло. Після чергового обстрілу знову взялися за молотки. Ми вже 2 сутки тут працюємо. Ви вон в дом зайдіть, там отак по коліна стекла. У мене які двері вирвало, тут шифер сорвало, там окно вилетіло. Ці окна, це я вже забив. Волна, видать, через то окно зайшло в дом. 3 ракети зградів і майже всі будинки на вулиці без вікон та дверей. До того ж руйнувань завдали не осколки, а сильна ударна хвиля. А на город Євгена прилетів снаряд. Подвір'ям і будинком ніби пройшов смерч. Головне, каже чоловік, самі вціліли. Тепер у пошуках будматеріалів. Того нету тут, того у них нету, брезенти далі, ні рей, як нічого. Я говорю, до чого їх ліпити? Замотатися і спати, було все. І в один міг нічого не стало. Підлатають, заб'ють вікна і знову на поготові. Нам просто нікуди дітися, привикнути невозможно. Вже ждемо кожну секунду і кожну минуту, откуда не знаємо, тільки летіти. Продуктовий магазин, а тут, коротше, кафе було, вроді би. Ну, центр. Дом культури, виходить, школа. Це вже на північ від Донецька. Піски – село, яке розгромили ще 2 роки тому. Люди виїхали, але бойовики і досі накривають його вогнем. СПГ, АГСи, міномети, БМП виїжджають іноді. Ну, іноді танчик. Реже, звісно, ну, буває. Тобто, в принципі, весь комплекс озброєння. Ротація в підрозділах і велика політика. Військові, які уже не один рік на передовій, вивели формулу загострень в АТО. Тактика міняється. Міняється від підрозділу, міняється від якихось, може, навіть, я б сказав, там, таких факторів, може, політичних навіть. Деколи можна прив'язатися, наприклад, навіть до Мінських угод, може. Якісь мінімальні загострення деколи буває, якщо якісь серйозні угоди. Минулого тижня в ОБСЄ констатували, кількість обстрілів подвоїлася. І на передовій жодних ознак деескалації конфлікту. Наталія Савченко, Ірина Баглай, Андрій Костюк. Новини телеканал «Інтер», Донецька область.